Валерій Курко, підполковник, командир окремої 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України на Львівщині. Нині з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Навзаєм. Розкажіть, чи активно львів'яни сьогодні вступають до сил територіальної оборони? Що для цього потрібно людям, аби вони зараз нас почули, зібрали всі необхідні документи і вступали до лав тероборони? Процес прийняття і алгоритм, він повністю відпрацьований. Люди зараз отримують всю інформацію, що стосується підписання контракту служби в резерві. Я всіх запрошую на Батуринську 2 в місті Львові, якщо ми говоримо про Львів і Львівську область, де їм нададуть кваліфіковану допомогу, дадуть перелік документів, вони напишуть заяву, отримують письмову згоду, і після збору всіх документів через центри комплектування соціальної підтримки будуть призвані до лав Збройних сил України. Пане Валерію, а якщо ми говоримо так і про добровольців територіальної оборони, і про військових, так, які в першій хвилі одразу вступають, і так розрізнити за мирного часу на території певній, які будуть їхні обов'язки, чим вони будуть займатися? І якщо раптом, не дай Боже, буде повномасштабне чергове вторгнення Росії, що тоді? І добровольці, і, власне, військові, які вступають в першу чергу? Треба розрізняти певні категорії резервів і певні категорії, які проходять службу кадрову. І ви ще згадали про добровольчі формування. Ну, я можу вам так сказати. У всіх завдання буде одне – боронити Україну. Сьогодні різниця між резервом і діючими військовослужбовцями. Резервісти, які будуть проходити службу в силах територіальної оборони Збройних сил України, свої обов'язки будуть виконувати в межах своїх адміністративних одиниць. Пане Валерію, якщо ми говоримо сьогодні про матеріально-технічне забезпечення, в деяких регіонах говорили, що з цим нині проблеми, десь грошей не вистачало на формування саме бригад територіальної оборони, десь приміщень міська влада не могла виділити. Сьогодні на Львівщині яка ситуація? Чи вистачає коштів, чи потрібно, щоб держава додатково виділяла? Чи вистачає отих приміщень, де будуть розміщуватися, власне, окремо бригади територіальної оборони? По лінії Міністерства оборони вирішуються всі питання щодо сприяння, розміщення і матеріально-технічного забезпечення. Особливо хочу відмітити обласну, районну і міські органи самоврядування, які безперечно надають будь-яку допомогу, з якою б я не звернувся. Дякую вам, пане Валерію. І от, на сам кінець вже нашої розмови хочу, аби ви так загітували українців, знаєте, не тільки на Львівщині, а у всіх регіонах, вступати до сил територіальної оборони і боронити державу. От просто таке звернення до людей, аби не боялися, як було звернення, так, на Львівщині, не тікати на кордони, а все-таки бути в себе вдома і боронити державу. Ну, шановні мої земляки, я можу вас чітко запевнити, що девіз «Ви встанете до лав, коли ворог буде на вашому подвір'ї» не спрацює, буде запізно. Треба готуватися до його зустрічі. І не просто готуватися, треба бути готовим за свою домівку не вмирати, а вбивати ворога. Слава Україні! Героям слава, дуже дякую, пане Валерію, вам, що знайшли час, доєдналися до нашого етеру і отак закликали людей все-таки бути, знаєте, отак напоготові. Валерій Курко, підполковник, командир окремої 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, що на Львівщині нині був з нами на зв'язку.